відіскоп. Саме в Монако, не те, щоб традиційно, але частіше, ніж на інших трасах, траплялися спотикання сильних команд в попередні сезони. Це можна згадати і команду Вільямс, яка домінувала в 92-93 роках, тоді обидві гонки в ті сезони виграв Сенна на Макларені. Згадаємо гран-прі Монако 96-го року, коли гонка була просто божевільною, пішов дощ, фінішувало три боліди, виграв Олів'є Паніс, його єдина перемога в Формулі-1. Монако 2000-го року, коли Шумахер Хакінен чемпіонство вирішували, виграв Кулхарт. У 2002-му році домінувала Феррарі, виграв Кулхарт на Макларені. У 2004-му році домінувала Феррарі, і теж команда не перемогла, виграв Ярно Трулі на Рено, його теж єдина перемога в Формулі-1. Тому багато прикладів, коли гонка в Монако нестандартно проходить. І в мене великі надії, що цього року відбудеться щось подібне. Нехай з точки зору боротьби під час самого гран-прі буде не так цікаво, можливо, тому що все ж таки прогноз на суху погоду – це раз. І по-друге, прогноз на один підстоп в гонці. Тож у нас може бути щось подібне до тієї процесії, яка була минулого року. Але якраз минулого року був нестандартний гран-прі. Ми пригадуємо, що виграв чемпіонат Себастьян Феттель, але гонку в Монако виграв Ніко Росберг на Мерседес. І він тим самим підтвердив ще одне дуже важливе реноме для Монако – це перемога в кваліфікації. Вона дає 80% шансів на перемогу в гонці. Вигравши кваліфікацію, команда Мерседес, знаючи, які в неї проблеми в гонці із роботою з резиною, вони зношували її швидше, ніж інші суперники, вони просто задали повільніший темп. І специфіка вулиць в Монако така, що обігнати вкрай непросто. Саме тому ця тактика спрацювала, вони виграли гонку. Цього року теж має бути один підстоп. У нас дебютує гума Суперсофт в ці вихідні, тому буде цікаво подивитися, як команди з нею працюватимуть. Але головна проблема в Монако в тому, що а, обганяти важко, б, на пітлейн обмеження швидкості 60 км за годину, а не 80, як на інших трасах, і через це втрати часу більше на підстопі. Тому вигідніше проводити меншу кількість підстопів в гонці. Відіскоп. Спортивне відео.